Він отримав запрошення в закриту групу від персонажа власного роману. Вийти звідти виявилося неможливо. 20-го запису я вже не міг пояснити раціонально. Мій власний голос записаний на моєму власному диктофоні тієї ночі, коли я точно сидів за пультом спостереження сам, без жодного пристрою на тілі, монотонно рахував номери кімнат. Рахунок, який мав зупинитися на числі 41, моєму власному віці, але не зупинився. Усе почалося значно раніше, з одного повідомлення вночі без жодного пояснення. Просто рядок у месенджері від аккаунта без фото, без імені, тільки нікнейм. Хранитель 17. Тебе обрано. Приєднайся, поки двері відчинені. І посилання на закриту групу, назва якої складалася із символів, що не читалося жодною відомою мені мовою. Я тоді працював модератором великого форуму, за фахом звик до дивних запрошень, спамних розсилок, фішингових посилань і майже видалив повідомлення, не читаючи. Зупинило мене одне. Нікнейм Хранитель 17 точно відповідав імені персонажа з мого власного, ніколи нікому не показаного чернетки роману, який я писав виключно для себе, зберігаючи файл лише на особистому ноутбуці, без хмарного бекапу, без жодного публічного сліду в мережі. Я перейшов за посиланням із чистої тривожної цікавості. Група налічувала за лічильником учасників 63 особи, хоча в списку онлайн я ніколи не бачив більше кількох імен одночасно. І жодне з них не змінювалось тижнями, ніби решта учасників існувала лише формально, у статистиці, а не в реальному спілкуванні. Опис групи складався з однієї фрази: ми знаходимо тих, хто вже майже готовий побачити. Перші дні я просто спостерігав, читаючи старі публікації. Уривчасті загадкові тексти без чіткого автора, підписані щоразу тим самим хранителем, що описували поріг, двері, тих, хто чекає з іншого боку. Коментарі під цими публікаціями належали учасникам, чиї профілі, коли я намагався їх відкрити, виявилися видаленими чи заблокованими. Ніби кожен, хто писав коментар, зникав із платформи невдовзі після цього. Гортаючи архів групи Велип, аж до найперших публікацій, я побачив дату створення. Групу зареєстрували 14 років тому. За 14 років лише кількасот публікацій, з інтервалами в кілька місяців, а іноді й років. Ніби автор не поспішав нікуди, працюючи за розкладом, недоступній звичайній людській логіці. Я написав хранителю особисто, запитавши прямо, хто він і чому обрав саме мене. Відповідь прийшла за кілька секунд, надто швидко для випадкового збігу з активністю живої людини. Я сам обрав себе, коли написав про нього. Персонажі вигадані достатньо детально, достатньо щиро. Іноді знаходять спосіб постукати у відповідь. Я тоді списав це на вправного троля, який якимось чином отримав доступ до мого приватного файлу. Вирішив вийти з групи і заблокувати аккаунт. Кнопка виходу не спрацювала. Я тиснув кілька разів, перезавантажував сторінку, пробував із різних пристроїв. Щоразу система показувала повідомлення про технічну помилку, унікальне формулювання якого я запам'ятав дослівно. Двері зачиняються лише зсередини, і лише для тих, хто готовий побачити повністю. Тієї ж ночі мені наснився сон. Надто чіткий, щоб бути просто сном. Я стояв перед дверима, знайомими мені з власного роману, і крізь щілину знизу пробивалося тьмяне жовтувате світло. Голос, схожий на мій власний, тільки трохи глухіший, кликав мене увійти, обіцяючи показати те, що дійсно чекає за сюжетом, який я
Сам не наважився дописати до кінця. Наступного дня я звернувся до знайомого програміста, попросив перевірити, чи можливо технічно заблокувати функцію виходу з групи. Він, оглянувши мій аккаунт видалено, знизав плечима. З технічного боку все виглядало штатно, але коли він сам спробував вийти від мого імені, отримав те саме повідомлення про двері, що зачиняються лише зсередини. За тиждень я почав помічати збії, від яких у грудях ставало важко дихати. Приватні деталі мого життя, які я ніколи не публікував у жодній соцмережі, ніколи не обговорював навіть із найближчими друзями, почали з'являтися у публікаціях групи. Не прямо, а завуальовано, у формі метафор, віршованих уривків, що описували, наприклад, точну марку кави, яку я пив щоранку, чи ім'я вулиці, якою ходив на роботу. Я знайшов у списку учасників одного, чий профіль ще не був заблокований. Молода жінка з іншого міста. Написав її особисто, запитавши, чи не бачила вона чогось подібного. Вона відповіла за кілька годин. Тон повідомлення був панічний, уривчатий. Вона в цій групі 3 роки. Спочатку думала, це просто дивний арт-проект. Потім зрозуміла, що не може вийти. Потім почала бачити у вісні речі, які збувалися наступного дня. Зараз не виходить з дому тижнями. А хранитель каже, що вона майже готова. І вона не знає, готова до чого. Наступного ранку її профіль зник повністю. Не заблокований, а видалений. Ніби людина ніколи не існувала в мережі взагалі. Я спробував знайти згадки про неї в новинах її міста і натрапив на коротке повідомлення тижневої давнини. Молода жінка зникла безвісті, з власної квартири. Двері замкнені зсередини. Жодних слідів проникнення. Я зрозумів, що мушу діяти рішуче. Звернувся до знайомого журналіста, що спеціалізувався на розслідуваннях діяльності деструктивних онлайн-спільнот. Він, вислухавши, підтвердив те, чого я боявся. Подібні групи з'являються і зникають роками, під різними назвами, з різними нікнеймами адміністраторів, але з однаковою структурою – обрання готових учасників, поступова ізоляція, зникнення тих, хто намагався вирватися. І головне – спільна деталь. Неможливо для будь-якого технічного пояснення. Кожен аккаунт хранителя, незалежно від назви групи чи платформи, мав ідентичний профіль реєстрації. Дату, яка за різними базами даних платформ технічно передувала самому запуску цих соцмереж на кілька років. Зіставляючи дати, які журналіст показав мені у своєму архіві розслідування, я побачив закономірність, від якої в мене раптом ослабли ноги. Кожна ітерація групи, кожна зміна назви і платформи збігалася не з технічним оновленням соцмереж, а з появою нового покоління людей, чий вік на момент запрошення точно відповідав віку попередніх жертв на момент їхнього зникнення. Журналіст порадив мені єдине – видалити аккаунт повністю, фізично знищити пристрій, якщо доведеться, і ніколи більше не намагатися розібратися у структурі групи зсередини. Бо цікавість – це саме та якість, яку хранитель шукає найбільше в нових кандидатах. Я послухав його частково. Видалив аккаунт соцмережі повністю, виконав старий телефон. Але той ноутбук, на якому зберігався мій незавершений роман із персонажем на ім'я Хранитель, я не наважився знищити. Забобона. Ірраціональна частина мене бояла, що знищення тексту може розлютити щось, що я самими лише словами власної уяви, можливо, ненавмисно покликав у реальність. Задовго до того, як воно само знайшло спосіб постукати у відповідь. Минуло 2 роки. Я більше не отримував запрошень. Не бачив нових повідомлень від хранителя, але минулого тижня
Відкривши той самий давно нечіпаний файл роману на старому ноутбуці, щоб остаточно вирішити, видаляти його чи ні, я побачив унизу документу новий абзац, якого я точно не писав. Датований вчорашнім числом, написаний стилем до болю схожий на мій власний, що закінчувався реченням, яке я не наважувався читати вголос навіть зараз. Двері досі відчинені для тебе одного, а решта готових уже увійшла. Залишається тільки автор. Того ж вечора я, працюючи допізна на своїй звичайній роботі модератора, не підключений до жодного стороннього обладнання, залишив увімкнений диктофон на столі. Звичка, яку я мав ще з часів роботи в кол-центрі – записувати важливі дзвінки. Наступного ранку, слухаючи запис, щоб перевірити один робочий момент, я почув під звичайними звуками офісу тихо, на межі чутності, монотонний, рівний голос. Мій власний голос, що рахував. Кімната перша, кімната друга, кімната третя. Рахунок, який я не пам'ятаю, щоб коли-небудь вимовляв уголос.